Знятий у Кривому Розі фільм «Донбас» позмагається за престижну вітчизняну кінонагороду «Золота дзига». У списку Української кіноакадемії 83 фільми. Голосування за номінантів на третю національну кінопремію «Золота дзига» вже розпочалося. Цього року визначатимуть кращих у 20 номінаціях, і дві з них нові – за найкращу пісню та монтаж. Торік беззаперечним лідером «Золотої дзиги» став фільм «Кіборги» Ахтема Світаблаєва. Цьогоріч великі шанси на престижну нагороду має «Донбас» Сергія Лозниці. Нагадаємо, у фільмі знімалися криворізькі актори театру і чимало простих городян.